Фармадол. Таблетки від головного болю. На 24% дорожчий. Чи будуть українці економити на великодньому кошику цьогоріч? Як воно не подорожчало, а Пасха буває раз у рік. Що купують і як готуються до Великодня? Пасха, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін і сіль. Це мінімум для традиційного кошика на Великдень. Родині з 4 осіб доведеться заплатити за такий 1209 гривень, тоді як минулого року ця сума була 272 гривні. Пенсіонерка Галина відчуває цю різницю. Знаєте, все дорого. От молочки, і фрукти вже подорожали, наче були дешевші, яблука зараз вже й дорожчі стали. Але попри високі ціни, кошик збирає. Пасха обов'язково, яйця – це обов'язково. А так, да, так, той кусочок м'яса, колбаски, таке должно бути. Якісь фрукти, яблучко там. Жінка каже, можна зекономити лише у випадку, якщо подбати про свій кошик заздалегідь. Я вже муку заготовила, потрошку зараніше. Так же яйця, потрошку постепенно. Масло, таке все я вже закупила. М'ясо я вже закупила, да. В морозилку лежить. Получила пенсію, розподілила. В цьому місяці м'ясо купила. А от пані Марія вважає, Великдень – це свято, на якому не можна економити. Нічого не шкода. Нічого. Вам хоч і нічого не шкода для цього свята, але я запитаю, ви знаєте, можете порадити, як зекономити і на чому можливо це зробити? Сонечко, діло в тому, що це свято буває раз у рік. Не потрібно економити, а тим більше, як сім'я, як дітки, як в мене внуки, правнуки, і прийду до бабусі, посвячена є, ну не можна. Як же має зекономити, як все потрібно купити? У кошику будуть традиційні страви, а також овочі, фрукти та цукерки. Але для родини господиня завжди готує багато різних страв. Буду пекти пиріжки, вишеньки, додаю туди вишні, мак. І будуть, приходьте на пиріжечки до мене. Котлетку якусь зробити, якусь рибку зжарити. А це, що хочу зробити, творожний тортик. Желе трьохсортове, потім сметани дві пачечки. Це називається бите скло, да? Так, бите скло. Так що приходьте. У мене кагор є. О, ну все, з цього треба було починати. А 29-річний Володимир про великодній кошик знає небагато. Яйця не видавано, чи що то? І що ще таке? Віта, йди сюди. Щоб без жінки – ні? Ні. Ну, вона особисто за це. Вона контролює все, що ми купуємо. Але так, як Володимиру, щастить не всім. Дуже задумуюсь про ціни на великодній кошик, тому що все дуже дорого. Ну, по-перше, м'ясо. Та взагалі все здорожчало, як по мені, якщо чесно. Тому що я сама все купляю, сама живу. Юрій Лупенко – директор Інституту аграрної економіки. Саме його команда щороку порівнює ціни на великодній кошик. Каже, саме цьогоріч найдорожчі продукти рахували і більш повний кошик. Окрім пасхи, яєць, домашньої ковбаси, буженини, сала, вершкового масла, сиру та хрону додали. Там є ще півкілограма помідор, півкілограма огірків, бутилка кагору і півкілограма яблук. Це такий кошик коштує 1463 гривні. До речі, проти минулого року це на 21% більше. По тій самій причині, що фрукти зросли менше, ніж м'ясо. Окрім м'яса, ще більше виросло в ціні сало – аж на понад 38%. Проте українці здебільшого не планують відмовлятися від цих продуктів і готуються до світлого свята Великодня. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок.
не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.